Вітаю! Ви на каналі про вивчення англійської мови онлайн-школи Green Forest. Мене звати Катерина і я викладачка англійської в цій школі. Сьогодні поговоримо про важливу, досить складну та все ж дуже цікаву тему, на яку ви просили нас зняти відео в останньому опитуванні, а саме про історію України англійською мовою. Це відео буде максимально насиченим корисною лексикою, яка допоможе вам розповідати про Україну за кордоном, поширювати правдиву інформацію про нашу історію і впевнено доводити свою думку, аргументуючи її фактами. Все це буде дуже скоро, а поки вмощуйтесь зручненько, підписуйтесь на наш канал, якщо ще не зробили цього, і поїхали! Україна має багатовікову спадщину. Численні історичні події формували і досі формують сучасну українську націю. Події визначні і часто болючі. В цьому відео я пропоную сконцентруватись на ключових моментах за роки незалежності України, тобто з 1991 року і до сьогодні. Їх буде досить багато, тож для закріплення цієї лексики, а також для поглиблення ваших знань історії України, саме англійської мови, в кінці відео ви отримаєте бонус – промокод зі знижкою на цілий курс історії України англійської від маркету онлайн-курс англійською «Буя». Тож, обов'язково додивіться до кінця, а ми починаємо з 1991 року. 1991 рік. 24 серпня. Верховна Рада adopted the Declaration of Independence of Ukraine. Верховна Рада ухвалила акт проголошення незалежності України. Так, Верховна Рада так і буде англійською, але якщо вам потрібно пояснити, що таке ця рада, можна сказати Ukrainian Parliament. Вже за кілька днів Литва, Латвія та Естонія recognize Ukraine as an independent state, визнають Україну незалежною державою, а згодом і інші країни. Майже через три місяці, 1 грудня, на nationwide всеукраїнському референдумі більш ніж 90% виборців supported independence of Ukraine, підтримали незалежність України, а Леонід Кравчук was elected as the first president, був обраний першим президентом. Вже 20 грудня was established утворений Національний банк України, який починає роботу над створенням national currency – національної валюти. 1992 рік. У січні Україна приймає State Symbols – державні символи, якими пишається кожен українець. The Blue Yellow Flag – жовто-блакитний прапор, The Coat of Arms – герб, and The Anthem – і гімн. А через півроку Ukraine introduces – Україна запроваджує купоно-карбованець as a temporary national currency – як тимчасову національну валюту. До речі, коли карбованець вивели з обігу і замінили його гривнею, приблизний курс обміну був 1 гривня за 100 тисяч карбованців. 1994 рік. Одним із поворотних моментів і, можливо, найгіршим рішенням в історії незалежної України було to give up its nuclear arsenal – відмовитися від ядерного арсеналу, який був, тільки уявіть собі, the world's third largest, третім за розміром у світі, following the breakup of the Soviet Union, після розпаду Радянського Союзу. Оскільки Україна inherited, успадкувала значну частину радянської ядерної зброї, вона стала центром уваги international negotiations, міжнародних переговорів. Тому в січні 1994 року Україна приєдналася до Treaty on the Non-Proliferation of Nuclear Weapon, договору про нерозповсюдження ядерної зброї, як і non-nuclear state – без'ядерна держава. Це рішення було формалізовано в Будапештському меморандумі, signed – підписано майже через рік 5 грудня. В цьому меморандумі Україна в обмін за відмову від ядерної зброї отримала security insurances – гарантії безпеки від Сполучених Штатів, Великої Британії та Росії. Ми залишимо посилання на меморандум в описі до цього відео. Раптом у вас виникне бажання почитати його повністю. 1995 рік. Нарешті щось цікаве не про політику з нашої історії. 31 серпня 1995-го перший Observation Satellite, супутник спостереження за Землею, Січ-1, was launched into space, був запущений у космос. 1996 рік. Перші роки незалежності України were characterized by economic struggles, були відзначені економічними труднощами, оскільки країна переходила from centrally planned economy, від централізованої планової економіки, to market-oriented one, до ринково-орієнтованої. Одним із важливих кроків у стабілізації економіки стало introduction of the Ukrainian national currency – запровадження національної валюти
гривні у вересні 1996 року. Це допомогло overcome hyperinflation, подолати гіперінфляцію та мінімізувати доларизацію економіки. У цей час мінімум вейдж, мінімальна заробітна плата в Україні становила 15 гривень, а через 2 роки вже сягнула 55 гривень. Державотворення – не швидкий процес. Тож, оскільки new legislation – нове законодавство – ще не було створено, до 1996 року Україна використовувала Soviet laws – радянські закони. Та нарешті 28 червня 1996 року о 9.18 Конституція України була adopted and enacted – ухвалена та запроваджена Верховною Радою України. 315 депутатів voted in favor – проголосували «за». До речі, над останніми поправками до Конституції Рада працювала 24 години без перерви. Нагадуємо чинним депутатам, що так теж можна. 1997-2004. В кінці 90-х та на початку 2000-х років в країні there was a resurgence of interest, відновлюється інтерес до української літератури, мистецтва, музики та театру. З'явилися нові культурні ініціативи, такі як фестивалі і сучасні мистецькі проєкти, helping to solidify this cultural revival, що допомогли закріпити цей культурний підйом. Ось вам кілька чудових новин з 1997 року. Український художник Іван Марчук was included, включений до британського рейтингу 100 Geniuses of Modern Times – сотня геніїв сучасності. ФК «Динамо Київ» reached the semifinals of the UEFA Champions League, досяг півфіналу Ліги чемпіонів УЄФА, а у Києві відкрився перший в Україні ресторан «Макдональдс». 19 листопада 1997 року Леонід Каденюк полетів у NASA Space Shuttle Columbia на космічному кораблі NASA Columbia as a part of the International Mission у складі міжнародної місії as a research specialist, як спеціаліст-дослідник. He was the first astronaut of independent Ukraine. Він був першим космонавтом незалежної України to fly into outer space, що полетів у космос. Але не все було так позитивно в 97-му році, адже було прийнято ще одне фатальне рішення. Голови урядів РФ та України signed the partition treaty on the status and conditions of the Black Sea Fleet, підписали угоду про статус та умови перебування ЧФ РФ на території України. За цією угодою Україна отримала 18% кораблів Чорноморського флоту СРСР, а Росія – право to keep its fleet, розміщувати свій флот в Севастополі до 2017 року. To maintain – утримувати на території України не більше 338 кораблів і суден та 25 тисяч military personnel – військовослужбовців. Як бачимо, така угода не призвела до миру, а вже 6 років по тому, восени 2003-го, почався конфлікт між Росією та Україною за острів Тузла у Керченській протоці. 2004-2014. Повертаємось до культурних і спортивних досягнень. 15 травня 2004-го українська співачка Руслана won the European Song Contest, перемогла на Євробаченні у Стамбулі з піснею «Дикі танці». Після цього Україна повторила успіх ще двічі – у 2016-му Джамала з піснею «1944», а у 2022-му Калош Оркестра зі Стефанією. Також у 2004-му Андрій Шевченко виграв «The Ballon d'Or» – «Золотий м'яч», що є an award for the best footballer – нагородою найкращому футболістові Європи. Таким собі «Оскаром» у світі спорту. У той час політичний ландшафт України характеризувався strong tensions between the pro-Russian and pro-European factions – сильним напруженням між проросійськими та проєвропейськими фракціями. Після другого терміну президента Леоніда Кучми було two major candidates for the presidency – два основних кандидати на пост президента – Віктор Ющенко та Віктор Янукович. Після другого туру виборів it was reported – було повідомлено that massive fraud affected the election results – про масові фальсифікації, які вплинули на результати виборів, у яких переміг Янукович. 22 листопада 2004 року почалася помаранчева революція. Прихильники Віктора Ющенка вийшли на вулиці з помаранчевими прапорами, що стало виявом організованого протесту. Через фальсифікацію виборів the Supreme Court, Верховний суд, ordered a rerun of the second round, ухвалив рішення про повторне проведення другого туру. Тож справедливість перемогла і президентом став Ющенко. Того ж року виходить the restored version of Сергій Параджанов's film Shadows of Forgotten Ancestors – фільм «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова у відреставрованій версії, який отримує визнання as a masterpiece, як шедевр світового кіно.
2 роки по тому, у 2006-му, літературний фестиваль «Форум видавців» у Львові «Becomes an international event» стає міжнародним заходом, привертаючи увагу письменників і читачів з усього світу. А вже наступного року, 2007-му, відбувається перший національний фестиваль of contemporary art – сучасного мистецтва – «Гогольфест», що стає значною культурною подією. Проте не будемо забувати і про спортивні події. The 28th Summer Olympic Games in Beijing, літні Олімпійські ігри в Пекіні 2008 року стали найуспішнішими для української команди за весь час участі незалежної України в Олімпійських іграх. Наші спортсмени завоювали 27 медалей – 7 золотих, 5 срібних та 15 бронзових. Того ж року Україна стала 152-м повноправним членом світової організації торгівлі, а Європарламент recognized the Holodomor as a crime against humanity, визнав Голодомор злочином проти людства і висловив співчуття українському народу. 20 травня 2009-го донецький Шахтар здобув останній кубок УЄФА, defeating Bremen's Werder 2-1, перемігши Бременський Вердер з рахунком 2-1 in extra time, в додатковий час. Також у 2009-му український літак Ан-225 Мрія entered the Guinness Book of World Records, потрапив до книги рекордів Гіннеса after transporting a monoload, після того, як перевіз моновантаж вагою 188 тонн. І знову перемога у спорті. 2 липня 2011-го Володимир Кличко defeated, переміг у Гамбурзі британця Девіда Гея, adding the WBA, World Boxing Association title to his collection, і додав собі титул чемпіона за версію WBA. Таким чином, брати Клички held all the heavyweight titles, зібрали усі титули у надважкій вазі. А вже через 5 років WBA оголосили Віталія Кличка the Eternal World Heavyweight Champion, вічним чемпіоном світу у суперважкій вазі за своєю версією. У 2012-му Польща та Україна hosted прийняли the UEFA Euro 2012 – чемпіонат Європи з футболу 2012. Оце було справжнє футбольне свято. Хто пам'ятає, напишіть у коментарях про свій улюблений спогад. А тепер знову до політики. Тут стає тільки гарячіше. У 2010 році new presidential elections are held. Відбуваються нові президентські вибори. І цього разу президентом України обрано Віктора Януковича. Однак у листопаді 2013 року його рішення to reject an association agreement with the European Union, відмовитися від угоди про асоціацію з Європейським Союзом, призвело до нових масових протестів, відомих як Євромайдан. Зосереджені на Київському майдані Незалежності протестувальники called for closer integration with Europe, вимагали більш тісної інтеграції з Європою та припинення корупції. В ніч на 30 листопада 2013-го відбувається the violent dispersal of protesters – силовий розгін Євромайдану в Києві, який caused further anger – спричиняє ще більший гнів. 22 січня 2014-го було вбито першого маніфестанта Сергія Нігояна. Місяці of violent clashes – жорстких сутичок between protesters and security forces між протестувальниками та силовими структурами зрештою призвели до вбивства 108 протестувальників, за даними ООН, які стали відомими як Heavenly Hundred – Небесна Сотня, та Austin – повалення Януковича в лютому 2014 року. Ці події відомі as the Revolution of Dignity, як революція гідності, marking a significant and transformative period, яка стала важливим і трансформаційним періодом в історії України. 2014 – сьогодення. The top leadership of the Russian Federation, керівництво Російської Федерації, closely watched the events that hit the Independence Square. Пильно стежили за подіями, що відбувалися на Майдані Незалежності. 20 лютого 2014 року, коли стало зрозуміло, that the Yanukovych regime was agonizing, що режим Януковича зазнає краху, Росія анексувала Крим following a controversial referendum, після спірного референдуму, який був widely condemned as illegitimate by the international community, широко засуджений міжнародною спільнотою як нелегітимний. Водночас в Донецькій і Луганській областях Separatist movements backed by Russia, сепаратистські рухи, підтримані Росією, declare their independence from Ukraine, оголосили про свою незалежність від України. Тож, 2014-го Україна fights for its territorial integrity, відстоює свою територіальну цілісність у війні з Росією,
24 лютого 2022 року Росія розпочала a full-scale invasion – повномасштабне вторгнення в Україну. Атака targeted була спрямована на Україну вздовж всього її кордону з Росією, stretching from Belarus, починаючи від Білорусі до deoccupied Crimea і до окупованого Криму. Попри initial claims, початкові заяви Кремля, вторгнення has faced strong resistance from Ukrainian forces, зіткнулося з сильним опором з боку українських сил і було widely condemned, широко засуджено міжнародною спільнотою. Так-так, знову потужне засудження. 2024-й. Це вже третій рік повномасштабного вторгнення та 10-й рік of hybrid war – гібридної війни Росії проти України. Вже 10-й рік поспіль ми продовжуємо fight for our independence – боротися за свою незалежність, відстоювати свої землі та своїх людей. І ми обов'язково переможемо. Звісно, про війну Росії проти України ми можемо багато чого сказати, але це тема вже для окремого відео. Знаю, це було зовсім нелегко – додивитись до цього моменту, знову пережити всі ці болючі моменти історії. Але ви заслужили на бонус. Тож ось ваш промокод – GFUkraine50 зі знижкою у 50% на курс «Історія України англійською мовою за останні 100 років від Буя». Лінк і промокод на курс в закріпленому коментарі. Друзі, пам'ятайте, що сьогодні історія України твориться кожним з вас. Тож, to be continued. Підписуйтесь на наш канал, донатьте на ЗСУ. Glory to Ukraine!